війну, патріотизм та волонтерство. У Коломийському спортивно-технічному клубі Товариства сприяння обороні України відбулася зустріч із учасниками АТО та самообороною. Мета – діалог із воїнами, які з власного досвіду можуть розповісти, що насправді відбувається на Сході. На захід запросили і наших журналістів. Іван Зима із П'ятиків – боєць 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. На війну пішов минулої весни. Чоловік був у Луганську та Донецьку, пройшов Дебальцівський котел. Іван Зима небагатослівний. Він демобілізований, але на фронті його побратими, яким треба допомагати. Зараз наші є так же само побратими, що воюють. І чекаємо, і допомагаємо їм. І хочу сказати, щоб залучалися деякі люди так же само. Не тікали від воєнкоматів і тому подібне. Іван Зима прийшов у спортивно-технічний клуб, аби зустрітись із людьми, що тут навчаються. В основному це молодь, адже про війну ЗМІ поширюють різноманітну інформацію. А от особиста зустріч та власна історія – це не тільки цікавіше, але й правдивіше. Так як у нас є багато дуже, ну, можна сказати, всі допризовники, юнацтво, молодь, яка навчається на курсах водіїв, я так порадившись з керівництвом, і ми вирішили зробити такий вечір зустрічі з учасниками АТО, з учасниками самооборони, Майдану. За словами директора Коломийського спортивно-технічного клубу Товариства сприяння обороні України Василя Фесюка, саме такі діалоги мають відбуватися частіше, адже багато юнаків уникають призову, а тому треба різноманітними способами переконувати їх, що варто захищати свою країну. Масову роботу виконуємо, маємо стрілецький гурток, в тиру там працюють люди, змагання проводимо час від часу. Так що ми роботу проводимо свою таку, як у спортмасовій роботі. Ну, а патріотичне виховання – це є духовність кожної людини. До автоклубу запросили бійців 128-ї гірсько-піхотної бригади, Коломийську самооборону і Василя Кузьмина, кіборга, який зараз очолює обласний осередок Всеукраїнської спілки учасників бойових дій та волонтерів АТО. Говорили про реалії війни на Сході. І тресне воно згуртовує докупи, і вони, як вже будуть тут всі разом, вони будуть мати щось спільне, теж про машини, щось спілкування, про мотоцикли. І це вони не будуть ходити собі по подвірках і не маючи що робити. Досав, це є якась розвиток. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.